Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в нашій студії дуже цікавий співрозмовник Юрій П'ятаченко, старший викладач кафедри соціально-гуманітарної освіти Сумського обласного інституту післядипломної освіти. Ну і безумовно, дуже багато сумчан його знають, багато сумчан вчилися у Юрія Васильовича. Я з задоволенням вас вітаю в нашій студії. А говоримо ми сьогодні про Лесю Українко. Отже, Юрію Васильовичу 150 років з дня народження Лесі Українки, буквально 25 лютого. І, можливо, припускаю, що не всі люди знають, чим Леся Українка дотична до Сумщини. От давайте сьогодні про це поговоримо. І також сподіваюся, що ви розкажете дуже багато такого, що люди, можливо, навіть не знають і не підозрюють про цю видатну поетесу. От навіть сказати Лариса Петрівна Косач, люди скажуть, а хто це? А це наша Леся Українка. Отже, будь ласка, вам слово. Найперше, добрий день, доброго здоров'я всім нашим глядачам. І справді, Леся Українка нас сьогодні зібрала, зустріла, об'єднала. І відкриття її відбувається для тих, хто ніколи не знав Лесю Українку чи Ларису Петрівну Косач, Квітку. А можливо, хто в школі вчився, по-різному було. Хай вона приходить своїми книжками, своєю наукою в наше життя. Про цю унікальну людину, унікального митця, говорити багато і варто, мабуть, для себе ідентифіковувати, хто вона є для нас теперішніх. Чи міфологема, там, співачка досвітніх вогнів, чи вона ломи камінь, Господи, прости за такі слова, от коли про жінку говорять, а це от, от митець, яка попри обставини життя, попри гаразди суспільні, була наречена бути поетесою, драматургом. Вона, власне, своєю природою – це драматург Шекспір. Як для глядачів простіше. Її твори, от перша збірочка «На крилах пісень», вона традиційна. Молоденька дівчинка, там 13, 15, 17 років, от серце дитини саме такого віку прагнуло пісні легкості, наспівності, тим більше, що музика була частиною її єства. А далі дорослення, і вона для себе відкриває інший світ епічної поезії, де має бути діалог в тексті з самим собою і, найголовніше, з тим читачем, другом, хто має стати поруч з нею. І це, наприклад, її «Думи і мрії», друга книжка вже, скажімо так, дорослої поетеси, «Забута тінь», «Аверегіна», поезія, яка позачасова, вона виростає з пластів античної культури, Біблії, і спрямована як потреба почути текст, почути слово, почути людину в цьому слові. І її муза, от традиційно десь в нашому 19 столітті, це нещасна людина. А в неї гладіатор. От, зокрема, вірш Аверегіна про те, що Бранка, поетеса, виходячи на оцю арену, колізею, вона складає хвалу своїй музі, що вона її вивела на ось оцей поєдинок. Яким цей поєдинок буде? Переможний для тіла, але він буде переможний обов'язково для духу. І оце Леся Українка. Вона абсолютно потребує іншого представлення в нашому світі. Не провінційна, не заблокована. Вона вільна, горда, вона олімпійка. Ну, от ви згадали те слово таке «ломи камінь». Да? От я пригадую, в той час, коли ми вчились, та й ви, певно ж так, тоді всіх поетів, письменників так чи інакше подавали як там борців революційного духу, нащадків там декабристів і таке інше. І зовсім мало говорили про них як про людей. Да? Ну, там скупо обмежувались, народилась, там вчилась і так далі. А от що у Лесиному вихованні, зростанні, може в її сім'ї, ну і в тій її творчості, творчості, про яку ви вже дуже чудово зараз розказали, що вражає найбільше? От кілька пластів. Попробуємо тільки так, контур намітити, а далі, шановні глядачі, пробуйте самі відкрити. От
перше, це рід Косачів Драгоманових. Це ота еліта, родова, духовна еліта України. Це рівня князів, якщо брати європейську якусь цивілізацію і говорити, що це представники духовної еліти. Так сталося, що в українському житті ми нас оселянили. У нас немає військової еліти, у нас немає духовної еліти, у нас немає державницької еліти. А от Леся Українка в своєму роді якраз являє нам сукупність духовної і державницької еліти. То це родова складова. Її псевдонім походить від псевдоніма Драгоманова. Який і цей псевдонім писав, дала що він мама. Українець, так. Так, мама Олена Пчілка дає своїй дитині на її перші віршики 13-річної дівчинки «Українка». І Леся Українка повністю все життя от саме так ідентифікується. Друге – це самоосвіта. Так сталося обставинами життя, що Леся Українка жодного дня не сиділа в школі. Але в неї були навчителі. Мама, дядько, батько, який, бо він врятував, батько Петро Косач врятував життя Лесі Українці. З біографії відомо, ефект нелюбимої дитини. Спрацював, мати відмовилась годувати дитину. Так, у неї були прохолодні стосунки з донькою. Конфліктні стосунки, дві горді, сильні жінки, мама і донька, вони то наближались, то розходились, конфліктували. І ось тоді батько звертається до Менделєєва. Допомагай. І Менделєєв перший, мабуть, хто долучився до порятунку Лесі Українки, суміші, молочні суміші, якими треба було вигодовувати цю маленьку дитину. Батька боготворила Леся Українка. І оце от вони допомагали вчитися, стверджуватися. А далі Леся на руїнах Луцького замку, там замок Любарта, гралася своїми меншенькими сестричками і братами. Вона була у них вчителем. І для них вона написала історію стародавнього світу. Я розумію, що це дитяче, якщо сучасні науковці глянуть там. Ні, це був її образ того світу. І оце самонавчання. 10 мов світу, якими вільно говорила Леся Українка. Це, ну, це взагалі талант чи навчання і наполегливість? Талант – це те, що дано від Бога і не потребує праці, а далі – щоденна, сумлінна праця в самоствердженні, бути гідною. І тоді в Києві в 90-х роках виникає такий культурологічний гурток «Плеяда», де Леся Українка, яка жодного дня не сиділа за партою, в рівні із Людмила Старицька-Черняхівська, Максим Сливинський, Іван Стешенко, власне, майбутня Академія наук України. І вона разом з ними. І вони складають програми культурно-філософічні програми розвитку українського суспільства, еліти українського суспільства, які мають бути переклади, які мають бути підручники, які мають бути досліди. Її рідний брат Максим Абачний, який хімік і письменник, то оце от вміння себе знайти в цей час і реалізовувати не за папірцем, а за свою суть. Ну, така дистанційна освіта в неї була, самоосвіта. Мало хто навіть у найелітніших школах має такий рівень знань, як мала вона, да, навчаючись вдома, але при цьому да, і оточення, і власні її прагнення. Ну, а от, Юрій Васильович, от та хвороба, яка, власне, з самого дитинства її точила і призвела, в принципі, до ранньої смерті, наскільки вона відображена в цих поезіях? Могла б бути поезія Лесі Українки іншою, якби вона була здоровою жінкою, да, і в неї там складалось би все по-іншому. А так, ми ніби бачимо поезії ніжні, але в той же час ми розуміємо, що їх написала жінка, яка, ну, досить таки страждала постійно. Веселих творів Лесі Українки немає. Немає. Лікар би точніше діагностував, як читач. Ми можемо з вами саме так розуміти. Леся Українка не могла бути іншою. Психотип. Далі тип митця, який не описує, не розважає, а стверджує, ну, сакральне мистецтво. І воно завжди проходить на межі болю. От
поет під час облоги в одному із епічних творів «Лесі Українки» є закохані, є мама біля немовляти, є воїни, які оберігають мури міста, і є поет. Всі можуть спати, окрім поета, і він має бути насторожі. І його пісня має бути насторожі. І оцей образ лицаря проходить через творчість Лесі Українки. Не поет, хто забуває про страшні народні рани. Да. Дещо в такому, можливо, легкому на сприйняття читачем творі, вона показує сакральну річ. І завжди володар, так було в тисячоліттях історії, володар потребував митця, який стояв поруч. Він міг цього митця, як і Данило Галицький, стратити цього митусу, але він потребував, щоб стояв той поруч, який буде будителем, який буде совістю. Дивовижно. Юрій Васильович, а ще таке запитання. От про Лесину творчість дуже високо відгукувались і Іван Франко, який називав її єдиним чоловіком, да, в українській поезії, і Михайло Павлик. Вона дружила з Ольгою Кабулянською, і от на основі їхнього листування люди, не знаю, не можу сказати, коли це виникло, говорили про якісь там особливі жіночі стосунки між цими двома, безумовно, дуже видатними жінками. Чи є щось в історії дійсно, що підтверджує цю глибоку дружбу? На чому вона ґрунтувалася? В оборону Лесі і Ольги Кобилянської. Угу. От дві частиночки. На оцій руці. Справді, Іван Франко, Михайло Павлик, пізніше Микола Зеров, там Евген Маланюк, Оксана Забужко зараз. Це про творчість. Життя творчості, творчість Лесі Українки. Жити, і от стиль життя – це стиль творчості. А друга частиночка, скажімо так, оце інтимне життя. Ми знаємо і дозволено за життя Лесі Українка і її рідні, і словом ніде не промовились про твори, вірші, присвячені пам'яті Сергія Мержинського. Не живому, а пам'яті Сергія Мержинського, в якого була закохана Лесі Українка. Це потім через 40 років з'являються перші публікації здивування, що Леся Українка могла бути жінкою і кохати. Твої листи пахнуть зав'ялими трояндами. І вона не могла б собі дозволити. Знову ж таки, образ лицаря, який в обладунках і серце ховається там. Тепер ми знаємо і про подружжя Клементій Квітка і Леся Українка. Вони пішли проти волі батьків, вони, власне. Вони пішли проти волі батьків. Бо батьки були проти якогось голодранця, як це часто буває. Хотів, Олена Пчілка, жени його, голодранця, він хоче на нас поживитися. Упереджене ставлення. Більше схиляємось в тих публікаціях і діяннях, що Клементій Квітка любив. Був закоханий в Лесю, свою Лесю. Серце її належало іншому чоловікові. І ото єдина любов і на все життя. Але це подружжя. І навіть так, от, в 1913 рік вже важко хвора Леся Українка, Сурамі Грузія, і згадують люди того містечка, ото кохання, коли чоловік виносив на руках свою маленьку, легеньку Лесю сюди на сонечко погрітися, вона не могла ходити. Чотири роботи – це Клементій Квітка для того, щоб заробити копійку. Вони відмовились від підтримки багатої родини Косачів-Драгоманових. Самі вижимо, тільки нашу любов не тривожте. Навіть так, вони жили в цивільному шлюбі. П'ять років до вінчання, так. І коли вже, простіть за таке слово, достали. Вони тайно вінчаються, щоб на публіку, не без отих всіх церемоній та все інше. І тоді Леся Українка, ви цього хотіли, ви задоволені. Але життя наше продовжується. І з великою повагою ставились вони один до одного. Клементій, до речі, він наш земляк із Хмелева, Роменського району, записав в 1902 році пісні з голосу Лесі Українки, ті,
пісні, які Леся Українка пам'ятала, наспівувала отам з дитинства. Це Новоград-Волинщина. А в 18-му році, коли вже Лесі 5 років не було, 18-й рік, ось оця революція, оце страшне, що тут творилося 100 років тому, він доповнює цю збірку пісні з голосу Лесі Українки. І є фонозаписи ще тих часів, де можна знайти, почути голос Лесі Українки, записаний на тих всіх первісних пристроях Клементієм Квіткою. А з Ольгою Кобилянською була дружба через драматичні обставини. Трагедія у Лесі Українки, коли в неї на очах згас її коханий. І драматична історія розриву із Михайлом Павликом у Ольги Кобилянської, яка була закохана в цього чоловіка, одначе не склалося. І ось отам з'являється. І а чому? В 20-х роках Віктор Петров, він же Домонтович, вніс оцю ідею про особливі стосунки цих двох жінок. Чого й близько між ними не було. А взяв він наше сприйняття слів. От, до речі, от коли робили книжку прозу, тут я написав це слово, передавай же вітання своєму дружині. Дружина – іменник спільного роду. То це стосується і чоловіка, і жінки. І от таких ось інтимних назв в листах між Ольгою Кобилянською і Лесею Українкою. Там ще слово «хтосечко». «Хтосечко», да. Так. От, ну, вони рівні за свою культуру, за своїм потенціалом митця, людини. Вони європейського штибу, ці всі митці, що Ольга Кобилянська, що Леся Українка. А ми з свого провінційного боку висмикнули. І зараз модно показати, що вони там от якісь були не такі. Не лазьмо в тому, де ми не були, і не ганьбімо пам'ять про того чи іншого письменника. Чи то про Чехова, чи то про Чайковського, чи то ще про кого можна згадувати. Ми говоримо про митця. І цей митець нам являє цінність, чому ми тут, і чим ми маємо пишатися і передати своїм дітям. То я би так про цю історію. Юрій Васильович, ну от в пошуках зцілення від туберкульозу кісток, на який хворіла Леся з дитинства, вона в тому числі бувала в Грузії, в Італії, в Єгипті, але в тому числі бувала на Сумщині. Да? От на території Косівщини вона лікувалась у травниці знахарки Параски Богуш. І, в принципі, це такий, ну, скажімо, величезний такий, ну, я не знаю, факт такий, який мав би якось розвиватись на Сумщині, да? Прославляти, може, цей край, пишатись тим, що вона тут бувала. І от в книжку я бачу «Велика Сумщина». У нас якось відображено взагалі оцей факт? І чи дійсно ми можемо якось на цій основі будувати, ну, я не знаю, якісь ширші події от створювати на цій основі? Хотілося б. Три таких моменти. Перший. Якби не було Геннадія Петрова, сумського журналіста, в 60-х роках, і його публікацій з року в рік про те, що в Косівщині була Леся Українка, забулося б. Завдяки цій людині з'явився документально підтверджений факт перебування, і він записав спогади від племінника Параски Богуш Якима Євдокимовича Богуша. А тому хлопчику тоді було 10 років, і він згадував, як він бачив ось цю молоденьку панночку там. І ось це було народне підтвердження, тому цей факт є на території Косівщини. Було два будиночки. В одному лікувала Параска Буш, а поруч хатинка, де жила Леся Українка. На жаль, немає ні того, ні того. Спасибі, є Народний музей в школі. І от Катерині Лебідь і Ніні Тищенко, вчителям, які створили, які опікувалися цим музеєм, найперше велика любов і пошана, бо вони ось створили культурний феномен в невеличкому селі поблизу Сум. Сюди про цей музей знали в Канаді, Сполучених Штатах, Аргентині, Австралії, листувалися
з цим музеєм. Тут щороку проходили і проходять літературно-мистецькі свята, присвячені Лесі Українці. Тому другий момент важливий в цьому факті – народна медицина. Колишня кріпачка Параска Богуш, яку виміняли на хортів, не вміла ні читати, ні писати. Але Бог дав талант розумітися в травах. І Лесі Українка писала, що лікування подібне до тих ванн, грязєві ванни, ото європейські продвинуті, оті всі курорти. А в неї сонцем служила піч. І оці наші цілющі трави тут, косівщинські, які дозволили за місяць цій дівчинці самостійно ходити без палочки, одягати панчохи, чого вона не могла робити, бути серед людей, серед молоді. Тому народна медицина через, ось скажімо, таку дію Параски Бош має бути так само, бути частиною нашого лікувального простору, зокрема, і в оці часи нашої пандемії, для того, щоб зміцнювати, зокрема, імунну систему. І третє, важливе в цьому аспекті, це потреба іншими засобами – телебачення, радіо, преса, освіта – розказувати про гідність, чесноти наших людей, які жили, живуть тут, і як вони причетні до в цілому українського, а може й всесвітнього цивілізаційно-культурного простору. Тому мають бути такі передачі, як от сьогоднішня наша, можливо, інші, як наші театри зверталися і звертаються до спадщини Лесі Українки. Можливо, анімація, дитяча анімація, зокрема, є студія аніматорія, яка навчає діток робити невеличкі сюжети на поезії Тараса Шевченка, Лесі Українки чи ще когось іншому. Тобто це в такому сенсі треба б і думати, і сучасної молоді себе побачити в Лесі Українці. Ну, ви, певно ж, бачили постановку нашого Сумського академічного театру «Лісова пісня». Мені здається, чудова вийшла постановка. І я от, коли ви говорили якраз зараз, я собі подумала, чим може бути цікава Леся сучасним тінейджерам. Тому що мені здається іноді, що письменники нашої минувшини, там 19 століття, можливо, вони сприймаються як щось уже таке архаїчне, і навіщо воно там потрібне. І, ну, я не знаю, може це моя така суб'єктивна думка. От, ваш погляд, ви все-таки зі студентами спілкуєтесь? Ну, сучасні наші молоді. Люди добрі, а ви відкрийте карту і подивіться, де була Леся Українка. Коли ми говоримо зараз слово подорожі, мандри, подивіться на Крим. В Криму є три пам'ятники Лесі Українці. Це Єгипет. На стіні Олександрійської бібліотеки, отієї давньої-давньої, є меморіальна дошка, присвячена Лесі Українці. Це Близький Схід, це Сан-Ремо, це Німеччина. Тобто вона жила в цьому світі через... І от, знову ж таки, не ставимо на перший план хвороба. Це обставини. Як жила? І тоді побачити світ європейський в сучасному нашому вимірі, ніби як поруч із Лесою Українкою. Із Каїра повертається якийсь там пароплавчик невеличкий, потрапляє в шторм. Команда «Боже, рятуй!» А оця маленька, а вона росту невеличка, худорлява оця от жінка, вона сидить в своїй каюті, прив'язавшись до чого там, до якоїсь полиці, і пише. От там кричать «Боже, рятуй!», а вона сидить і пише. Обставини довкола неї – це одне, а я – це інше. Внутрішній дух. Так, тому, скажімо, для наших молодих людей світ для нас там відкритішим, значно відкритішим, ніж був в часи Лесі Українки.
Ну, от ми часто згадуємо, що Тарасу Шевченку є пам'ятники у світі, у 147 мов світу перекладені його поезії, і надзвичайно багато пам'ятників. Чи так само поціновують Лесю Українку за кордоном у вигляді пам'ятників, там якихось видань, якихось таких, ну, я не знаю, меморіальних подій, от як ви говорите, що Канада і Австралія писали, спілкувалися з нашим цим музеєм народним? Власне, про пам'ятники, це може бути окрема передача, тоді бажано показати, наприклад, пам'ятник Лесі Українці в Клівленді, скульптор Михайло Черешньовський. Надзвичайно талановитий скульптор. В багатьох галереях світу вважали за честь мати виставки його робіт. Леся Українка небуденна, не провінційна, не нещасна. Це от, власне, образ олімпійського митця Данте. От десь такого, таку плану, тільки в одязі жіночому. Пам'ятники є в Канаді, в Сполучених Штатах, пам'ятник в Москві. В 2003 році відкритий Лесі Українці. Пам'ятники у Відні є. Да, пам'ятник в Києві, в Маріїнському парку. Він так, хто хоче, той побачить. Пам'ятник роботи скульптора Галини Кальченко. І ось оцей пам'ятник Черешньовського і пам'ятник Кальченко, вони дуже за духом близькі, показати Лесі Українку, ну, ніби, ну, як от чаша, наповнена духом волі, гідності, творчості, а не образ тіла. Це ось якраз такі пам'ятники. В Сумщині пощастило. У нас є Лесин парк в Косівщині, і скульптор наш Яків Красножон зробив скульптурне погруддя Лесі Українки. І це ж саме погруддя встановлено в Сумській сьомій школі. Він митець реалістичного напрямку, Яків Красножон. І от образ саме цієї епохи і цього мистецького стилю, він присутній в трактуванні образу Лесі Українки. Одначе, в 1970 році була виставка художніх робіт Красножона в Києві, каталог. І якщо подивитися, то тут представлені світочі української культури 19-20 століття, включаючи і Кармелюк тут, і Іван Франко, і Олександр Олесь, і Леся Українка, і багато хто, хто зараз для нас є духовними вершинами. Серед цих духовних вершин і ось оце пам'ятник Лесі Українці. Таких от, ну це знову ж таки відчуття себе наблизити до творчості, ну от в даному випадку Лесі Українки. Юрій Васильович, я надзвичайно дякую вам за нашу передачу, за наше спілкування, але наостанок, буквально от на ваш погляд, якою фразою можна охарактеризувати загалом от Лесю Українку? Тому що завжди згадують контраспенспера «Без надії сподіваюсь», або її слова «Хто вам сказав, що я слабка», або «Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмирає». А от на ваш погляд, яка фраза найточніше б її характеризувала? Нашим глядачам в бібліотеках знайдіть книжку «Проза». Це про велику спадщину Сумщини. Тут Леся Українка – прозаїк. І, зокрема, «Весняні співи» – це спогад про перебування в Косівщині. І ще Леся Українка – казкар. Її казки для дітей – «Лелія» і для дорослих – «Щастя». Це притча. Леся Українка. А завершити, я би хотів, щоб наші глядачі зараз полізли в свої гаманці, дістали купюру і прочитали там. За правду, браття, єднаймося щиро, єдиний маєм правий шлях. Це Леся Українка.
Дивовижно. Дуже дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про 150-річчя з дня народження Лесі Українки і розповідав, чудову розповідь нам сьогодні подав Юрій Васильович П'ятаченко, старший викладач кафедри соціально-гуманітарної освіти Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Залишайтесь на телеканалі АТВ. Дякуємо за увагу і нехай вам щастить.